Лярес, яка також долучилася до сьогоднішніх ширших сходин і принесла деякі речі вишиванки своєї родини. Дякую. Значить, я хочу вам усім розказати про вишиванки, які з Тернопільщини є. От на цьому столі тут не тільки є вишиванки, тут є історія і родини. І якщо ви підійдете до фотографій, на фотографіях видно, в яких вишиванках ходили ще мої прабабуся, прадідусь, бабуся моя, в яких починали ми ходити. Отут є. І зараз за речі, які знаходяться на цьому столі. От перша вишита доріжка. Ця доріжка вишита була під радіо Кутова. Це одна із перших, як і рушник вишитий оцей кольоровими литками. Це вишивала моя мама. Взагалі на Тернопільщині, не на всій Тернопільщині, в Заліщицькому районі, село Лисичники, де жила моя мама, і Заліщицький район, традиційна вишивка була хрестиком або гладдю. Батько мій з Чубківського району. І коли мама їхала, жила там, їй дуже сподобалась вишивка низинкою. Так це перші речі, які мама вишивала низинкою, моя вишита сорочка також. Вона їхала туди в село, щоб навчитись у майстрині вишивати низинкою. Сорочка, яка на мені, це мені було, напевно, років 10-12. Вишивала я цю сорочку разом з моєю мамою. І вишивали ми не одну її, а вишивали три одночасно сорочки, однаково. Тому що в Магадані моя мама після тюрми, після заслання повернулася додому. А от мамин брат, мій дядько, повертався з Магадану додому, з тюрми також, і його з контейнером, з родиною відправили назад. Його в Україну додому в село не прийняли, і він поїхав назад. Вони приїжджали до нас тільки один раз у три роки. І от подарунок для моїх сестер, котра була одна Орися на рік молодша, а Ганя була на рік старша. Ми вишивали три отаких сорочки, які є на мені. Мама розводила чорними нитками, пізніше вже я розводила, а я цвіткувала, як говорили в цьому. То така історія оцієї сорочки. Ось тут є на білому, білим вишито філейкою. Так, це є накидка на подушки. Або на маленький столик могла бути такий обрус, скатертина. Але вона вишивана була мамою, вишивала на п'ятцях філейкою. Коли мама була в тюрмі, в лагері, вона ще була незаміжня, мене ще не було. Тому що тут ініціали мамині навіть вишиті В і М, відділю Марія. І збереглася ця серветка до цього часу. Тут поряд, як я вже йду так по історії, знаходиться шкатулка. Цю шкатулку, і є ініціали Д і Т, цю шкатулку робив своїми власними руками мого батька брат. І звали його Данько. Але так як ініціали співпали, то коли я ще була маленькою дівчинкою, вона виглядала краще, більше кольори зараз вже виціли. І це був для мене дуже дорогий подарунок від тата, тому що він подарував мені цю шкатулку, як мою іменну. Хоча це було по-інакшому. Ось тут ще є оця хустка перша. Цій хустці більше сотні років. Це коли мій дід женився, мого тата, тато, вона йому була на весіллі до боку чіпляна. Крайці теж більше, ну десь 100 років. Це також із Тернопільщини, з Лисичник, це Заліщицький район. Цей рушник не тернопільський. Це рушник Чернівецької області, Сторожинецького району. Це десь було у 78-му році. Мій чоловік був за фіна, за свідка у свого колеги, який був сиротою круглим, а вони разом в інституті вчилися. І цей рушник йому дали як свідкові подарунок. Тобто є ще з іншого регіону. Тепер хочу перейти до цієї вишиваної сорочки. Цю вишивану сорочку також в неї дуже цікава історія. Цю сорочку вишивала моя мама. Її було
дорогою. Матеріал був дуже також цікавий. Дуже дорогий, але батько в неї був щирим і купив більший відрізок. Але моя бабуся була дуже ощадна. Віднесла назад, запитала кравчині, скільки, виміряли, і так вийшло, що сорочка стала закоротка, її ще дошуковували. Але важливо вишивка на ній. Оце як в Україні почали вишивати хрестиком на початку 19 століття. Коли побачили цю сорочку на мені спеціалісти, які знаються на цих речах, і сказали, що це є дуже унікальна вишивка. Оце є традиційні українські троянди, якими вишита ця сорочка. Тоді мама запитала, де вона взяла цей візерунок. Вона мені сказала, що коли в якомусь журналі листочок маленький, вона знайшла і сподобався цей візерунок. Кольори вона підбирала сама, але саме з того маленького клаптика давнього вона вишивала цю сорочку. Наступні речі – це є типова, традиційна борщівська сорочка. Хоча це дійсно борщівська, тому що вона вишита, так вишивали в Більчі Золотому, Пещатинці, і там в окрузі Глобічок, червоними нитками і було чорними. Тут ще бачите вівсик, кому ми зараз говоримо, що це бісер. Вівсик довгенький, а лелітки були круглі або такі плоскі. Тобто вона вишита, це дійсно з борщова, борщівська. Але чомусь тільки назва стала борщівською, і такі сорочки вишивав і Заліщицький район. Тому друга отака сорочка такого самого типу, подібний візерунок, правда, чим відрізнялися навіть села окремі, той самий Борщівський район, чорне це було основа, але розцвітковували, кольори додавали. В одних селах були червоні, в других фіолетові, в третіх зелені, в четвертих сині, якийсь кольор свій переважав. Тут є торбина, в неї також цікава історія. Це була сорочка. Одного разу моя мама побачила у сусідки на жерці, висить, ну так, попрана дуже легко, дуже понівечена гарна сорочка. Як виявилось, вона цю сорочку стелила під кочку з курятами, щоб курятам було тепліше. Мама попросила в неї ту сорочку, забрала, залишились тільки непонищеними якраз наскільки міцні оці нитки. Ці нитки в нас називали коцем. Це є спеціально оброблена вовняна нитка. І так як вона груба, тому і вишиття тут специфічне. Це назвали його стовпчиком або півхрестиком. Хрестик ними вишити неможливо, тому що вони дуже грубі і дуже міцні. Тепер повернусь до цієї. Це також сорочка, яку вишита у моєму селі, де звідки моя мама, бо я взагалі-то. Моя знайомі вулиця, починаючи від Воркути і по інших містах і селах, значить, теж не на нетрадиційному полотні вона вишита, це така на вигляд. І собі дозволити на такому полотні вишити сорочку, вишита шовком, і ця, і мамина сорочка, цю мама відкупила, тому що я просила маму, щоб вона мені такі речі, якщо може, купила. Ця сорочка також не моєї мами. Мама відкупила. І як мама розказувала, у неї сорочки були також. Це на домотканому полотні. Полотно із конопель, конопляне полотно. Навіть розказували історію, колись можемо за це говорити, як його готували, як його робили. А вже таке, це було вишукане і дороге, тому ми дозволили собі тільки ті, хто мали гроші. На жаль, моєї мами отакі сорочки не збереглися, тому що коли забрали її в тюрму, родину мою поарештували, вивезли і все понищили. Все знищили. Залишилось тільки її дочекалось, ота єдина сорочка, що збереглась в історії. От коротко, здається, розказала майже про все. Ага, кущицю пропустила. Ці кущиці десь років 85. Це хустка моєї мами, називалася вона, чомусь називали її турецька хустка. За її ціну, за те, щоб її купити, мамин тато заплатив за неї вартість корови. Тобто
Тобто речі були дуже дорогими. Шкодую, що не збереглось, тому що були цілі такі намиста з дукатами, натуральні коралі. Але десь коралі у мене є, ще до мене не прибуло. Думаю, що до наступної виставки я ще дещо буду мати. То коротенько про ті речі, які є. Щиро дякую вам за увагу. Дякую за те, що запропонували мені прийняти участь у цій виставці, за те, що ви є, за те, що ви відкриваєте періодично свої бабусині скрині і показуєте надбання нашого народу, культуру, традиції, але це не тільки традиції. Дуже шкода, що тут тільки ми. Ви відчуєте тільки вдома, наскільки багато ви сьогодні отримаєте енергії, тому що все це наші обереги, особливо вишиванки. І вони надзвичайно сильні. Сильніших оберегів, ніж вишиванки, особливо сорочки, які йдуть до тіла, немає. А ще якщо вишиті вони руками, власноручно, а ще якщо вони родинні, то черпайте, дивіться, скільки в нас тут у цьому залі енергії України. І я думаю, що було б добре, якби ми цю виставку, поки вона ще не розібралася, зорганізували для учнів школи. І хочу завершити свій виступ такими рядочками, малесенький уривок. Вишивані сорочки, обруси, рушники, ниточка до ниточки стеляться рядки кольорів барвистих. І червоно-чорне, мов чазник, як думка, мов душа промовних. Милує око рідне вишиття, орнаментом написане життя мого народу, роду і родини, землі моєї, неньких